Єпископ Кам'янець-Подільської єпархії Української греко-католицької церкви владика Іван у ході трьох царів бере участь вперше. Каже, ідучи вулицями Хмельницького, парафіяни в такий спосіб можуть засвідчити свою віру у Бога. Ми, ідучи вулицями міста, хочемо принести Богові нашу молитву, наше спілкування і в такий спосіб єднатися разом. Тут є і греко-католицькі вір'яни, і римо-католицькі вір'яни, і також запрошені вір'яни православної церкви. По дорозі можуть приєднатися усі люди доброї волі до цієї ходи. Віряни у костюмах та з прапорами. Розпочалась хода трьох царів від храму Різдва Пресвятої Богородиці на вулиці Зарічанській у Хмельницькому. Небо і земля, організатор заходу, настоятель Хмельницької парафії Христа Царя Всесвіту Микола Лучинський каже, в обласному центрі ходу організовує всьоме. Додає, ходу приурочили єдності християн. Цей похід трьох царів, трьох королів, який показує, що ці мудреці, ці королі прийшли поклонитися новонародженому Ісусу Христу, Спасителю світу. І, звичайно, що є це воїнство, яке йде з прапорами, з вбрані в різні кольори. Власне, синій колір – це колір марійний, колір зелений – це є колір життя, а червоний – це є також страждання і пролиття крові, яку Ісус Христос пролив за спасіння кожної людини. Збираються різні конфесії, правда, і католики, і греко-католики, і православні, і протестантські церкви, щоб ще раз підкреслити, так як сказав Ісус Христос, вони, щоб всі були одне, як ти в мені, а я в тобі, щоб світ увірував. І нашими дарами для Ісуса Христа це буде наша віра, наша надія, наша любов. Далі театралізоване дійство рушило вулицею Свобода до костелу, що на проспекті Миру. Взяла участь в цьому ході за мир в Україні, за також, щоб ми єдналися в Бозі, щоб ми мали віру, велику віру в Бога, що Він все переможе. Бо прийдуть до тебе праздники в Бозі, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.